І до подій надзвичайних правоохоронці затримали кількох крадіїв. Люди вигадали нове призначення для автомийки, а в Мелітополі відкрили новий меморіал. Про це та інше далі у короткому зведенні новин. По гарячих слідах за лічені хвилини в Запоріжжі вдалося розкрити дві крадіжки. Патрульні помітили юнаків, що забігли в підземний перехід. Слідом біг хлопчик та кликав на допомогу. Виявилося, що підлітки вихопили в нього сумку з телефоном. В результаті неповнолітні порушники заскочили в тролейбус. Але патрульні встигли його зупинити і увійшли до салону. На місце викликали батьків горе-крадіїв та слідчу групу. А вночі на проспекті Металургів двоє громадян вихопили у чоловіка телефон та втекли. Втім, вже за 20 хвилин одного з них вдалося знайти поліцейським. Потерпілий впізнав і свій гаджет, і кривдника. Тепер останньому загрожує покарання. У Мелітополі з'явився новий меморіал. Ця споруда присвячена страшним рокам Холокосту, коли були знищені мільйони представників єврейського народу. Пам'ятник розташували на вулиці Гетьманська. Саме в цій історичній частині міста в роки окупації були розміщені каральні органи нацистів. І ще новини Мелітополя, або коли домашнього душу вже замало. Так очевидці зафільмували групу осіб біля автомийки самообслуговування. Щоправда, люди вирішили помити не тільки транспорт. Досить сильний струмінь води зі шлангу направили прямо на дівчину, яка, здається, була не проти такого купання у літню спеку. Автівка з короною – ось такий великий позашляховик з номерами COVID-19 очевидці помітили у курортній Кирилівці. Автор світлини пожартував, хтось каже, що коронавірусу у цьому селищі немає, а він його особисто сфотографував. Місце відпочинку нове, проблеми старі. В Заводському районі Запоріжжя досі триває перший етап робіт з реконструкції пляжу. Після нещодавньої зливи землю з обох боків цієї новоствореної доріжки розмило, і вона перетворила перехід на багнюку. При цьому представники підрядної організації раніше запевняли, насипи триматиме ось така геосітка, і розмиття не станеться.